Історична спадщина. Історична культурна спадщина – це явище культури, науки, побуту, що залишилися нам від попередніх часів і поколінь. Подія – дія, неодмінна умова картини. Для переконливого відображення подій на картині необхідно не тільки передати емоційний стан, але також і правильно показати предмети, костюми, звичаї конкретної епохи. В цьому випадку нам допоможе наука археологія. Археологія дає можливість уявляти вигляд поселень і житла, віднаходить предмети праці та побуту, прикраси, зброю. На території України з давніх давен жили люди, створюючи предметний світ навколо себе. Серед них неперевершені зразки декоративного житкового мистецтва, трипільської культури та скарби скіфів. За часів Київської Русі розвивалися гончарна справа, ткацтво, чинбарство, різьблення по каменю і дереву. Археологічні знахідки та об'єкти культурної спадщини є цінними джерелами інформації, що дають правдиве уявлення про історію та людей, які творили її своїм повсякденним життям. Окрім археологічних знахідок, до історичної спадщини відносяться народні традиції, міфи, казки, былини, які передаються із покоління в покоління. Цей вид фольклору породив героїв-добротворців, богатирів, наділених незвичайними якостями, надприродною силою, кмітливим розумом, чуйною вдачею. Створення художнього образу історичних персонажів починається з досліджень спадщини, які базуються на археологічних знахідках та місцевому фольклорі. Спробуємо припустити, який вигляд мали б герої за козацьких часів. Одяг та взуття тих часів – це прості домотканні сорочки, різнокольорові пояси, гаптовані золотом або сріблом із золотим френзлем. У вишивці використовувались орнаменти з символікою. Шаровари з домотканого полотна, шапки хутряні, сукна чи вовни, чоботи. Використовували холодну зброю – булава, лук та стріли, спис, пірнач, кинджал, шабля. Малюємо історичного героя крок за кроком.